Піч Пламентара. Монтаж, користування та поради щодо гарантійних випадків. Встановлення. Піч встановлюється на металічному листі, скляній підставці або на основі з керамічної плитки. Відстань від бічних та задньої стінки до будь-яких об'єктів повинна бути 40 см. Спереду печі також не повинно бути жодних горючих об'єктів на відстані 120 см. Димохід. Потреби щодо димоходу. Для під'єднання до димоходу найкраще використовувати сталеву трубу товщиною 2 мм. Найоптимальнішими видами димоходу можуть бути керамічний або утеплений димохід з нержавіючої сталі. Цегляний димохід потрібно загільзувати керамічною або нержавіючою трубою. Якщо димохід вже використовувався, його необхідно почистити. Чудовим варіантом для під'єднання печі буде труба 3 в одному, яка містить конденсаційний перехід, шиберну заслінку та ревізію для чищення. Вимоги щодо димоходу. Не повинно бути жодних звужень труби. Заборонено використовувати цегляний димохід без гільзування. Також заборонено використовувати одностінну оцинковану та азбестову трубу. У разі невиконання цих вимог гарантія на піч втрачає чинність. Використовуйте стабілізатор тяги Darko, який допоможе економити паливо, підвищити ККД печі та робить її горіння більш приємним і спокійним. Підведення повітря для горіння. Варіанти підведення повітря. В печі реалізована можливість постачання повітря з вулиці. Для ефективної подачі повітря використовуйте навіювач Darko ЗНК, який підігріває повітря з вулиці. Якщо ви не хочете або немає можливості це реалізувати, тоді піч буде брати повітря для горіння з приміщення. Для цього потрібно реалізувати якісну притічну вентиляцію. З цим вам допоможе навіювач Darko. Паливо. Паливо, яке можна використовувати. Деревина твердих порід вологістю не більше 20%. Паливні брикети. Не завантажуйте одночасно велику кількість палива, піч може бути пошкоджена при перегріванні. Види палива, які заборонено використовувати. Залишки вугілля, залишки деревини, залишки деревної кори. Деревина оброблена лакофарбовими матеріалами, пластикові матеріали. У разі використання цих матеріалів гарантія на піч втрачає чинність. Розпалювання печі. Заборонено для розпалювання печі використовувати бензин або спирт. Піч виготовлена з чавуну, дуже різкий перепад температури може пошкодити її. Тому оптимальним методом розпалювання буде використання помірної кількості дров та розпалювачів Ханса. Також зверніть увагу, що при перших розпалюваннях піч може виділяти неприємний запах, який утворюється внаслідок кристалізації фарби на ній. Чому піч димить? Найчастіші причини зворотньої тяги та задимлення печі. Зворотня тяга може виникнути при недостатній висоті димоходу. Через те, що труба, яка заходить у димохід, перекриває канал. Через забитий сажею канал, що може трапитись навіть після тижня використання неякісного і вологого палива. Також задимленість може бути через відсутність притоку повітря. Через роботу витяжної вентиляції. Через зворотню тягу, якщо витяжка вища за димохід, що також може стати причиною намерзання льоду на пічці у зимовий період. Компоненти печі, які не покриваються гарантією. Піч обладнана оглядовим вікном зі склокераміки, яке витримує температуру до 700 градусів і може бути пошкоджене тільки механічним впливом. Також гарантія не розповсюджується на керамічні ущільнювачі, які є розхідним матеріалом і потребують періодичної заміни. Замовляйте піч Пламентара на сайті Теплокрам.